потрібно пристосуватись до техніки плетіння, до підбірки кольорів, до створення таких специфічних плям, змійок, я б навіть сказала, які так створюють такий маскувальний антураж і малюнок на сітці, тому що там плями можуть демаскувати. Ну, це відповідальна робота. Анастасія доєдналась до жіночого батальйону «Кікімори», говорить, за покликом серця у 2015 році, коли на Сході тривала активна фаза антитерористичної операції. Сітки плетуть з думками про захисників із вдячністю та бажанням захистити їх. З початку повномасштабного вторгнення робота стала інтенсивнішою, говорить волонтерка. Ми вже за ці 8 років забезпечили багато підрозділів, і в тому числі в Миколаєві, і не тільки, з тих, хто базувались. Зараз у нас більше військових і так далі тут в районі Миколаєва, і у всіх потреби накрити, приходять, дзвонять, просять, знаходять. Потреб дійсно багато, тому ми почали збиратись щодня, нас стало більше, ми там залучаємо потихеньку, навчаємо бажаючих. Вікторія займалась іншими видами волонтерства до початку плетіння сіток. У березні поточного року прийшла до Кікімор. Втім, до того свою першу маскувальну сітку зробила вдома. Говорить, допомагав кіт. Жінка переконана, зараз кожна повинна нагодувати та захистити воїна. Я знайшла в магазині у себе крючки, які вкрутила в плітку і все це розтягнула. Ну, хороший прольот плела, кот допомагав. Я чувствую, що мой вклад теж в этом є, і ми движемося всі к победі. Для виготовлення маскувальних засобів використовують рибацькі сітки та обрізки тканини різних відтінків – коричневого кольору, хакі, темно-зеленого, бежевого або піщаного. Сітки роблять в різних розмірах. Передають готові до Збройних сил України, територіальної оборони, на блокпости та всюди, де зараз вони необхідні. Они к нам приезжают, и они так иногда: «Вау, какая сетка!» Они, наверное, ожидают, потому что бывают такие сетки, ну, к сожалению, вот мы видим иногда, что они прямо коврами смотрятся, яркими, красными, синими, такие искравые. Оно, конечно, здорово, но вот это вот здорово, оно не маскирует, а демаскирует. Может быть, где-то и надо демаскировка, я не знаю, но мы как бы предпочитаем. И ребята, когда заходят к нам, они, ну, видимо, ожидают что-то такое себе, так себе. І коли бачать, ну, правда, багато нас вже давно знають. Волонтери жіночого батальйону «Кікімори» збираються щоденно. Хтось групується та плете окремо маленькими групками в своїх дворах. Про свою заповітну мрію одностайно відповідають – перемога. Валентина Гурова, Катерина Лисюк, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.